Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь «Живе телебачення». Ми продовжуємо розмови у циклі «Добра розмова» і обговорюємо, як спільними зусиллями можна досягти зцілення ран війни. Наша гостя сьогодні – пані Раїса Шматко, лідерка Всеукраїнського жіночого руху «За вільну Україну» і голова Ради волонтерів при Дарницькій районі Держадміністрації міста Києва. Це наша друга розмова. Ми, нагадую, вже розповідали про те, що пані Раїса 10 років у волонтерському русі, є одним із тих волонтерів, які є стрижнем цього руху, до неї приєднуються люди, вона може служити прикладом для інших. Сьогодні ми поговоримо про те, як волонтерські організації можуть ефективніше працювати за рахунок співпраці з владою чи за рахунок співпраці з церквою, адже церква пропонує багато програм у сенсі соціального служіння. Пані Раїсо, я знову вітаю вас у нашій студії. Дякую, дякую знову за запрошення. І знову хочу з вами поговорити якраз про оцю взаємодію. Адже ми вже торкалися частково з вами цього аспекту роботи, коли нас багато, то нам легше. З владою, наскільки у вашого руху, з владою хоча б місцевою, у вашому Дарницькому районі, наскільки є взаємодія? Наскільки можна до місцевої влади достукатися, так, докричатися іноді навіть? Тому що багато хто каже, ми самі по собі, влада сама по собі, державні органи самі по собі. Нам просто повезло. Галю, нам так повезло, що я бажаю всім саме такої співпраці з місцевою владою, як Дарницька районна адміністрація наша, яка... Ну, на мій погляд, от я споглядаю по всій Україні, це єдина така адміністрація, яка отак потужно допомагає волонтерам. А в чому секрет? В чому взагалі? Не знаю, я думаю, що, знаєте, як кажуть, риба гниє з голови, да? То в нас голова во. Калашник Микола Володимирович молодий, але дуже нормальна людина. Правильна, я би сказала. До речі, я бачила його на фотографіях отця Андрія Буднарука. Він адміністратор парафії Святих Бориса і Гліба в Дарницькому районі на Позняках. І я знаю, що пан Микола приходить на молитовні сніданки. Тобто тут є якась така багатовимірна, напевно, його позиція, аби гуртувати навколо себе волонтерські організації і також церковні ініціативи. Наскільки ви також в цьому задіяні? Ви знаєте, він дуже багатогранна людина і допомагає нам дуже багато, і нас він об'єднує. До речі, у нас є рада церков, да, в Дарниці, і от рада волонтерів. Ми дуже співпрацюємо із Буднаруком, Андрієм, з багатьма. Зараз в Бортничах отець Віталій. От ми з ним теж співпрацюємо. Багато допомагають вони. І це дуже добре. І я вважаю, що це і є правильна постановка роботи в допомозі волонтерам, бійцям, саме голови адміністрації. Ви ж розумієте, якщо як він покаже цю дорогу, так вона і буде робитися. По-перше, ми маємо свій офіс, да, я скажу, ми зараз знаходимося в Бортничах, бо йде повномасштабка, і об'єми треба набагато більше. Але у нас там є приміщення. Якщо у мене якісь є потреби, от як повномасштабна війна почалася, я бачу, що ми йдемо у війну, да, в зиму. А у мене були просто намети стояли, 14 наметів у дворі. Я розумію, що банками всьому то буде капець. Я позвонила, кажу, Микола Володимирович, так і так, от, він каже, а що треба? Я кажу, якщо ви нам дасте пару мафів, ми перезимуємо. Все, ми маємо мафи, які нам привезли. Ніхто ніколи не запитує, що потрібні кошти на монтаж, демонт. Боже збав, привезли, поставили, ще й полички зробили. Тобто, і це не одне таке питання. Багато питань позвонив, зробили. От, на жаль, у нас позавчора, да, ми ховали Степана Ільковича Хмару, да, він мешканець нашого Дарницького району. Ну, кому я в перших хвилини позвонила? Звичайно, Миколі Володимировичу. Звичайно, він геть усе зробив, що міг. Тобто, немає навіть питань. І так часто буває, бійці, от загинули в Бортничах, хтось загинув, треба поховати, де місце. Це все вирішується дуже швидко завдяки йому.
Ну, насправді, це приклад того, як і влада змінюється. Угу. Можливо, влада бере приклад саме з волонтерів, які завжди на посту, які відгукуються на всі потреби потребуючих людей. Але я також хочу наголосити на тому, що ви багато робите спільно із Українською греко-католицькою церквою, звичайно, зокрема з названою вже парафією. Да. Як тут налагодити зв'язки волонтерам з церквою, аби бути ефективнішими вдвічі більше і краще? Ну, я навіть не знаю, як ми можемо більше ще з ними співпрацювати. Треба чути один одного. І коли щось дуже потрібно, ну, я зізвонюю з ними, і це все вирішується. В плані в якому? Щось допомогти розвантажити, чи навпаки зібрати? Якусь зібрати щось, да. Бо вони отримують допомогу із-за кордону. Інколи нам це потрібно, да, а у нас цього немає. Ми так стараємося, щоб, ви знаєте, я завжди знаю, що в нас є, чого в нас нема, на що треба акцент зробити. Ну, тут ми звертаємося до них, вони до нас. А в плані духовної підтримки, чи були у вас потреби? Звичайно, багато я літератури відвезла, тої, що мені передавали, звичайно. І малюнки, та багато чого. Угу. І я дуже їм за це вдячна. Вони, ну, найбільше допомагають, звичайно, людям тимчасово переселеним, ну, ви знаєте, які потерпають від війни. От, але вони допомагають і нам. Нічого не можу сказати, бо ми якось більше бойові такі потреби закриваємо. А духовна складова у роботі волонтера? От ви їздите на фронт, кажуть, на фронті немає атеїстів. Немає, це правда. Чи ви можете якось на власному прикладі це підтвердити, що оця духовна складова, вона є якраз і запорукою виживання? Звичайно. От дивіться, як ми збираємося їхати, от уже ми завантажили, попили каву в дорогу, все склали, осталось тільки поїхати. Ми всі стаємо так в коло і обов'язково молимося в дорогу. Це просто святе. Угу. І тоді тільки їдемо, коли ми молитву зробили, тоді ми сідаємо і їдемо. По-іншому немає. Які ще можуть бути союзники у вас, у вашій праці? Адже один у полі не воїн. Ні. Знаєте, от коли мені кажуть, ой, молодець, робиш, я завжди кажу, ні, це трошки не так. Одна людина не в змозі зробити багато. Коли нас багато, ми вкупі, тоді ми, звичайно, ми непоборна сила. І я дуже вдячна тим людям, які з нами от пліч-опліч із нових, да, от у нас з'явилися. Я ніколи не думала, що в Бортничах така потужна сила буде волонтерська. Я дуже приємно цим здивована. Це у нас є така Люба Шевчук. Боже, як вони готують. Вона так об'єднала жінок, і вони раз-раз готують. Я говорю, що ми там їдемо. Ну, вони частіше передають, бо у мене кожного дня хтось із підрозділів, розумієте? От це наша Ксюшенька, безпала синиця, яка розумничка, в неї і робота, і дітки маленькі теж готують. Ну, просто дуже багато. В неї там невеличкий магазинчик, Євролавка, але всі ми його знаємо. І туди все зносять, потім нам, і вона пересилає, і на Чернігівщину, вона родом звідтиля, теж треба допомога. А потім у Вишеньках у нас є Ксенія Лещенко, ну, це взагалі вона сама технолог, то реторт-пакети, вони вже й вареники навіть в цих ретортах роблять. Умнички, дівчатам просто доземний уклін, а сублімовані супи і борщі Настя Суворова, та, ну, це, знаєте, да, їх не треба кип'ятити, просто залити кип'яточком і почекати. Настя, твоя грибна юшка, яку знає вся лінія фронту, вони ж мені покоя не дають за неї. От, умнички, це от із тих нових, ти що зі мною ще з неповномасштабної, це Володя Бойко. Ну, Байко, це просто неймовірна людина, у нього він ще молодий, йому ще треба заробити ту пенсію, і тому він на роботі. Тільки вихідний, от зараз я тут, а він там. Угу. У нього сьогодні вихідний, тому він мене підміняє. Я ж сказала, що ми працюємо 24/7. Тобто я поїхала, а там уже може бути дві, що я ніколи не знаю, коли і як. От. І не тільки Володя. Господи, ну таких же ж багато у нас. Саша Березовський, це наш поліцейський. Тільки в нього хвилинонька вільна, і він з нами. І навіть коли він на роботі,
Він обов'язково заїде пару раз. Ну, кави попити, щоб все було, як має бути. Багато таких людей. Багато нам допомагала і Вікторія наша. Це дитячий, центр дитячого виховання. От патріотизм, де виховують. Угу. Це Бекещенко Вікторія. Вона очолює саме їх. Теж дуже багато допомагають. На початку вона просто у нас була день і ніч. Ну, зараз в неї ж державна теж служба, вона повинна там працювати. Але це не заважає їй допомагати. Я хотіла ще запитати у вас про капеланів. Угу. Капелани – це люди, які теж першими, як волонтери фактично, пішли на війну із церковного середовища. Тоді ще не було статусу в армії капелана, так? Угу. Тоді ще всі навіть і не знали, хто такий капелан. Угу. Чи вам доводилося мати якусь ефективну співпрацю з капеланами? Якщо так, то де? Так, да, ще й досі її маю. Адже сьогодні вони працюють над зціленням душі, правда? Так. Розкажіть. Але дивіться, над зціленням душі є у мене дуже серйозний капелан. Він живе в Одесі. От і очолює капеланську службу прикордонну. Угу. Ми познайомилися випадково. Ще це Андрій, ми познайомилися з ним, мабуть, в 16-му чи 17-му році в Авдіївці. У них там на Дев'ятині вони зробили таку церквушечку. Він сам такий здоровий, я ж 1,20 м в місті з кепкою. От, він такий здоровий. І я якраз тільки приїхала, була в Пісках, да. Ну, там тоді було дуже жарко. І була покійна Валя Ромашка, ще жива. І вона мене розпитує, я ж розказую, як я з'їздила. А він такий стоїть в стороні і слухає. Він слухав, слухав, а потім каже: «Пані Раїсо, можна у вас телефон взяти?» Ну, звичайно. Я йому даю свій телефон, і десь проходить 2 чи 3 дні, я отримую фото і від нього. І він стоїть на точці 18 в Пісках, це дуже небезпечна точка. Він стоїть там, каже: «Я правильно зробив?» І позвонив мені, каже: «Я зателефоную вам». Він капелан стоїть на цій небезпечній точці. Да. Чому? Я зараз поясню, чому. Він каже: «Ви розказували про Піски з такими, я розумію, де точка 18, це хай Господь милує. От. А я стою вдвічі більше вас, якщо не втричі. Здоровий мужик, і я там не був. Мені так було соромно, і я вирішив виправити цю помилку». І він поїхав туди, і на шахту Бутівку, бо я була і там розказувала. І з того моменту ми дуже дружимо з Андрієм. І коли я буваю в Одесі, ми зізвонюємося, і я дуже йому вдячна. Він теж мені допомагає, присилає, коли може. Це дуже така людина з дуже великої літери. А наскільки взагалі, за вашими спостереженнями, воїни довіряють капеланам? Довіряють. Знаєте, от ви правильно сказали, що там немає атеїстів, бо ти стоїш очі в очі перед Богом. Кожної секунди ти можеш опинитися вічнавіч з ним. І тому я бачила багатьох, хто, знаєте, в такому житті, ну, не ходив до церкви. Це не значить, що треба ходити відбивати поклони, але кожен з них звертається саме до Бога. Молитва важлива. Да, дуже молитва важливо. І знаєте, буває по-всякому. І капелани, ви правильно сказали, зцілюють душу. Треба виговоритись. Треба, ну, для цього є капелани. І доземний їм уклін за так це. І крім цього, вони ще й допомагають, збирають теж допомогу. Вони багато роблять. Ну, як доземний уклін і ветеранам, волонтерам, я перепрошую. Mm-hmm. Доземний уклін волонтерам. Пані Раїсо, діти. Ви возили дітям багато допомоги в час, коли здавалося, що війна трошечки затихла, так? Да, після мінських домовленостей, мінських угод. А чи відчуваєте ви, що діти ці змінилися в сенсі тому, що вони стали надто дорослими за цю війну? Звичайно. А чи відчуваєте ви, що вони такі українські діти, діти, які хочуть жити в Україні? Адже багато є розмов про те, що волонтери їздять і бачать, що їх там не чекають. Тобто беруть гуманітарну допомогу, але ніж за спиною тримають. Я маю на увазі ненадійність населення місцевого, жаль, одурманеного пропагандою. Таке теж є. На жаль, це теж є. Але я вірю, що більшість все одно за Україну. І навіть багато тих, які зразу там кричали: «Путін, там прийди», да? І бачачи, як цей Путін винищує їх села, міста і дітей, і всіх підряд, то трошки змінилося в них ставлення. Я
маю надію, що зміниться у багатьох. На жаль, ще не у всіх. На жаль. Де ще шукати союзників в суспільстві для волонтерів? Є фонди, ви кажете, за кордоном, але є журналісти. От ви розповідали про те, що вашими союзниками є журналісти не тільки українські, а які приїздять до вас із-за кордону. Наскільки оцей союз волонтерів українських і журналістів з-за кордону, які прониклися ідеєю України, які відчули Україну, може бути ефективним навіть для самих волонтерів, що вони відчують цю підтримку і не вигорять? Це дуже потрібно. І знаєте, я дуже пишаюся цими людьми, з якими нас дуже здружила війна. Це доволі відомий журналіст з Америки, із штату Огайо. Це Джеймс Кірбі, який скоро ми очікаємо. В травні, сказав, знову приїде. Він уже у нас був тричі. І він просто... американець, в нього немає української. Взагалі, да, взагалі, і він не розмовляє ні українською, ні російською. Ну, слава Богу, у мене донька професійний перекладач, вона з ними спілкується, завжди перекладає нам. От, він не просто приїздить, він привозить. Там у мене є з моїх хороших знайомі, мама і донька. І вони збирають кошти, щоб нам допомогти. Вони печуть вареники, вони щось роблять, хоч там небагато українців мешкає, але вони потужно це роблять. І коли ви бачите у мене в звітах, приходить там 37 тисяч, 73. Це від них. Це саме від них. Марія Довганюк, Свята Міллер. Я вам дуже-дуже вдячна. Останній раз, коли приїхав Джеймс Кірбі, це було перед Новим роком, якраз у мене була наша лисичка Айдар, відома, яка сьогодні на реабілітації після поранення, все тут. І вона була. І він привіз нам чемодан такий, знаєте, великий. І от він його відкриває, і ми бачимо в чемодан, повний чемодан, турнікетів КЕТ і бандажів ізраїльських. Це саме мене питають завжди дівчата в Америці, пані Марія і Світлана, що саме нам потрібно. І я прошу, щоб вони не витрачали кошти на якісь смаколики, цукерочки. Не треба. Ви краще менше, але оце, що треба. Сьогодні ви знаєте, що багато дуже поранених, і турнікети дуже і дуже потрібні. Угу. Не оті китайські, ні, а саме ці американські КЕТ. І вони це зробили і роблять. То Джеймс тільки поїхав і думав, що приїде до нас десь у листопаді, але ось написав, що ура, я буду в травні. Тому ми його чекаємо вже в четверте. От у нас є дуже хороший друг із Парижу. Це дуже відомий фото, ну, один з найвідоміших фотохудожників Парижу. Це Ерве Шамполіон. Він, ну, я навіть не можу порахувати, скільки разів він у нас був. А який він... його мотив? Який його допомагати мотив? Україні. От вони так прониклися цим. Я вам не можу передати. А останнім часом це було холодно так. Він тут жив майже місяць. Я, каже, приїхав, бо мені з Парижу важко вам допомагати. Я бачу, що я мало допомагаю. Раю, я буду тут, я з тобою буду їхати. От він приходить, мені треба щось вантажити, він хватає ці коробки. Ну, от він реально хоче допомагати, він не боїться, він їздив зо мною на ноль. От і в 25-ту десантно-штурмову, 81-ту, 80-ту. От, золота людина. Ну, я думаю, що вони, оці журналісти за кордону, надихаються вашим прикладом. Прикладом того, як українці самі, ну, і волонтери, зокрема, підтримують свою державу. А знаєте, я чим ще дуже вдячна. На жаль, ми програємо медійно за кордоном. І дуже сильно. І в цьому є вина всіх наших журналістів і всіх українців, які бувають за кордоном. Я вдячна Ерве Шамполіону, він їздив зі мною, він зробив відеофільм. Він зробив фотовиставку, на яку я була запрошена, і так сталося, що я була в Бахмуті, через три дні я опинилася в Парижі. Це, звісно, дуже цікаво. Ну, чому? Я сиджу в залі, він мені пояснив, чому я повинна приїхати, бо, каже, французи, вони як малі діти, їм треба побачити і потрогати. І ось іде фільм, дуже багато, це була мерія Парижу, посли там, багато, така була дуже серйозна зустріч. І він говорить, і він перекладає і говорить, вона сидить в залі. Розумієте, я піднімаюся, і вони встають. І коли вже був фуршет, ну, фотовиставка, це була з фуршетом, вони підходили, і їм хотілося доторкнутися до мене. Що ви жива? Бо ось ви фото, так, я стою на там. Фронт? Да. 10 років волонтерить. Знаєте, це, мабуть, тому, що
ми мало про це розповідаємо. От хтось написав і дуже вірно. Дорогенькі українці, якщо ви у Відні зробили акцію, бо зна коли, і поспівали, у мене таке питання, кому ви співали? Ви що, вважаєте, що всі знають українську мову? Ми повинні доносити, мабуть, візуально і розказувати. Якщо ви вже розказуєте, то, будь ласка, хоч на німецький. І вони повинні бачити. Значить, ну, якось треба по-іншому. Може, треба робити якусь спайку з віденцями. Да. Ми ж цього не робимо, розумієте? Оце біда. А треба це робити, те саме в Америці. І якщо хтось із наших, от зараз дуже багато жінок з дітьми, да, які там перебувають, ну, не сидіть, рідненькі. Будь ласка, і робіть ці акції тільки такі, які, щоб вас зрозуміли, а не ви поспівали, українці постояли, послухали, да, українцям сподобалось. То ми повинні доносити, що в нас іде страшна війна, доносити саме до них. От це треба. Я це побачила, коли була в Парижі, що це дуже і дуже потрібно. Навіть пропаганда зараз російська, перепрошую, вона не допомогла. Чому? Так сталося, що, ну, ви знаєте, що в мене багато знайомих, і коли я була в Парижі, мені позвонив боснієць, це наші легіонери, вони, я з ними знайома, вони в мене жили декілька днів, сенат. Позвонив, як завжди, спитати, як я, ідея, я кажу, я в Парижі, він каже, як ти в Парижі, я завтра буду в Парижі, терміново, щоб побачитись. Він приїхав. Якраз був захід в Кремль Бесідіре. Да, була вся мерія, всі сиділи, я нагороджувала їх. Повний зал людей. Ну і сенат сидів в перших рядах. Я давно хотіла його нагородити. Він з Азовом був в штурмовій роті, розумієте, що про Азов говорять там кругом. А я ж така людина, ну всі знають, я що думаєте, я говорю. От я стою на сцені, думаю, а я зараз візьму його, зроблю нагородження. Ну, це ж треба було мати ще запасну нагороду. Так, да, в мене якраз була. От я виписала, я думаю, полюбовно я йому вручу. Але чому не вручити тут? І мені плювать, що ви думаєте, що це Азов. І я стою і говорю, я вдячна там французькому народу, що вони разом з нашими українцями захищають мою рідну землю. І ще мені сьогодні дуже приємно, що в залі знаходиться боєць штурмового підрозділу полку Азов. І думаю, як вони зреагують. Він сам розтірявся, він стає, йде до мене, а зал в цей час встає. Тобто, щоб ви не казали, ця русня на цей Азов, ні. Ніхто вам не вірить. І ніхто не зробить за нас нашу роботу правдивого самі. Образу наших да. захисників, в тому числі і полку Азов, да. якого також бомбила нещадно ця російська пропаганда. А, до речі, про вороже ставлення до волонтерів. От я не спитала ще за наші ці з вами розмови, цей діалог, жодного разу, чи ви десь зустрічали вороже ставлення до себе в Україні чи за її межами? Звичайно. За межами – ні. А в Україні – так. Ой, та вони ж заробляють, да не знають, куди. Говорю, приходьте, подивіться, як ми заробляємо. Будь ласка. Колись я заробляла, коли працювала там, де я працювала. Але ті запаси вже всі скінчились. І, як правило, які це люди? От мені просто образ цього українця. Це ті люди, які нічого не роблять самі. От знаєте, мені найбільше дивують диванні експерти. Потім починаєш дивитися сторіночку і далі. Та ні, це людина так добре з дивану що сказати, ти стань поруч. Або зроби краще. Боже, та я ж завжди і нагородимо, і в метро повісимо, і що хочеш зробимо, тільки зроби. Угу. Не треба балакати. Зараз не час балакати, час робити. Важливе питання особисте до вас. Ви вже згадували про свою родину і про свого онука, який казав, Рая їздить, і я поїду на фронт. Чи не було такого моменту, коли родина казала, зупинись, тобі треба перепочити, ти нам потрібніша, аніж своїй волонтерській організації? Звичайно, мене дуже донька за мене переймається, і вона каже, мама, я тебе дуже прошу, мамочка, трошки відпочинь. Але потім вона сама впрягається зі мною і бачить, мамочка, ти поспи сьогодні, у мене сьогодні немає роботи, вона викладає англійську, я сьогодні вдома, я перекрию, мам, не хвилюйся. От найбільше, звичайно, вона А що значить перекрию? Вона може за вас щось зробити? Так, да, що робить, да. Звичайно. У вашій організації волонтерській? Так, А ваш онук? Те саме, він теж буде допомагати, носити, тягати. Знаєте, як тягаєш? Ого, такі плечики.
робляться непогані за день. Як ви думаєте, наскільки це важливо для будь-якої української родини, приклад старших, аби виховувати молодших, в плані служіння своїй батьківщині? Ой, ви знаєте... Зараз так рідко про цей пафос говорять, а він нам потрібен, напевно? Напевно, так. Але, знаєте, у мене є приклади моїх бійців з 2014 року, які діти в 2014-му були ще дітьми, але зараз вони на війні. Я просто в шоці. Тобто і батьки, і зараз виросли да, діти, які діти на війні. Вже воюють. Це і... Сергій Житніков, його син, його брат. Це дуже боляче. Знаєте, от мені боляче, коли вони приїжджають, я їх пам'ятаю маленькими. Я дивлюсь на свого Владіка. Я йшла на війну, йому було 5 років. Зараз він дядько 45-го розміру взуття, така його сподмили. А ви все ще на війні? Так. Да. А я ще й досі, я не бачу світла в кінці тунелю. Тому хочу скористатись нагодою і звернутися до українців. Рідні мої. Ось не ваша на камера, час... будь ласка. Нам не на часі сьогодні спочивати або очікувати, що хтось за нас. Якщо ми будемо чекати, що хтось за нас, ми втратимо Україну. Тому давайте єднатися, не мірятися оцими коронами, в кого вона більша, в кого вона менша. Ми українці, і ми повинні це зробити. Сьогодні основне – це перемога над расистами, а потім все інше. Тільки так, у нас не буде по-іншому. Ну, хай важко, знаю, що важко всім. Дуже важко, але хлопцям ще важче. Останнє питання у цій розмові, принаймні. Чи ви хоч раз відчули, що треба зупинитися? Чи ви хоч раз пошкодували про те, що стали на цю дорогу, і ось уже 10 років не можете жоден на узбіччя з неї зійти? Немає ніякої бокового повороту, немає нічого. Є тільки пряма дорога оця на фронт з фронту, на фронт з фронту. Наближення перемоги. Немає іншої дороги. Знаєте, як я кажу, Галю, сіли в потяг, треба їхати. І не тому, що треба, а тому, що це поклик мого серця. Я за Україну просто порву. А чи оцей от неможливість схибити цієї дороги і дає вам сили, і зцілює усі рани, які у вас виникають від побаченого на фронті, від спілкування з бійцями? Як ви можете сказати? Інколи мені здається, що у мене замість серця просто велика суцільна кривава рана. Але зразу перед очима хлопці, їх посмішки і умови, в яких вони, я розумію, то не можна порівняти ці умови, коли я вдома і ти що там. І мені соромно, ні-ні-ні, вставай, іди. Інколи прокидаєшся, наче, Господи, нема сил уже встати. А потім, а там як? Бігом встала і пішла. І все нормально. Я дуже вірю в те, що ця розмова була корисною для всіх, хто дивився і слухав. Я дуже вірю, що кожен для себе почерпне з неї щось важливе. А може завтра і ви станете до лав волонтерів і будете допомагати своїй країні, своєму народові, своїй державі стільки, скільки буде потрібно. Принаймні, про це нам розповідала сьогоднішня наша гостя, пані Раїса Шматко, лідерка Всеукраїнського жіночого руху «За вільну Україну», голова Ради волонтерів при Дарницькій райдержадміністрації міста Києва. Сердечно дякую вам. Дякую вам за запрошення. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!